Ми знаємо з історії різні взаємодії уряду держави і уряду церкви. Як ви бачите в майбутньому власне взаємодії українського уряду і церковної спільноти? Церква і держава повинні жити як партнери. Кожен знає, що він робить, і одне, і друге працюють в тому самому народі, але один одного респектують, один одного підтримують, один одного трактують як рівних. В ідеальній держситуації держава не повинна боятися церкви, що церква буде якимсь таким зародком неспокою, чи бунту, чи щось. Ні. Церква, як серйозна установа, працює для спільного добра також. І держава, респектуючи церкву і даючи їй повну можливість розвинутися, сама собі забезпечує кращу ситуацію. Дуже часто держава, бажаючи контролювати, так скажімо, як було той цезаропапізм, візантизм, вона хоче вживати церкву, щоб церква робила завдання держави. Виховуйте нам послушних громадян. Держава повинна сказати: виховуйте нам свідомих громадян.